І вже цього тижня у США можуть провести голосування щодо імпічменту Трампа. Противники і прибічники голови Білого Дому готуються до запеклих дебатів. Що зараз відбувається у Вашингтоні? Чи утримається американський президент у кріслі? Про це у наступному сюжеті. Сформулювати статті звинувачення Трампа та підготувати резолюцію, яку поставлять на голосування в Палаті представників і в Сенаті. Саме з такою метою зібрався на слухання юридичний комітет Конгресу. Усі вихідні законодавці-демократи вивчали інформацію, отриману від розвідки та експертів справи, які давали свідчення у середу. Прихильники президента стверджуватимуть, що весь цей процес несправедливий. Але й тут ми намагаємося бути прозорими. Ми запросили президента взяти участь у цьому слуханні, допитати свідків і надати докази, які пояснять звинувачення проти нього. Президент Трамп прийти відмовився. Також демократи мають вирішити, чи включити до звинувачення ще й пункт про перешкоджання Трампом розслідуванню щодо втручання Росії у вибори 2016 року. Чекаю звіту генерального інспектора. Чув, що представлять його в понеділок. І не терпиться знати, що станеться з доповіддю Дарема про начебто моє перешкоджання розслідуванню спецпрокурора Мюллера. І це, напевно, для мене найважливіше. Бо таке полювання на відьом, така доля не повинна спіткати наступних президентів Сполучених Штатів. Прихильники господаря Білого Дому переконані, увесь процес сфабрикований з метою споплюжити репутацію Дональда Трампа перед наступними виборами. Утім, демократи не похильні. Звичайно, у нас скоро відбудуться вибори, але це не підстава відкладати цю дискусію. Навпаки, це головна причина, чому її необхідно продовжувати та довести до кінця. Маємо переконатися, що ніхто не втрутиться у ці вибори, що наш чинний президент веде чесну гру. Розслідування у справі про імпічмент президента США Дональда Трампа ще 24 вересня ініціювала спікер Палати представників Ненсі Пелосі. Підставою слугувала заява анонімного інформатора, який стверджував, що очільник Білого Дому у телефонній розмові чинив тиск на президента України Володимира Зеленського. А саме начебто закликав розслідувати справу проти сина свого суперника, колишнього віцепрезидента Джо Байдена. Стенограма підтвердила, Трамп дійсно просив Зеленського розібратися в питанні Байдена. Тож був це тиск чи ні, чи може українська справа довести президента США до імпічмента, невдовзі дізнаємося. Аліса Орлова, подробиці, телеканал Інтер.